Питання тарифу на проїзд у маршрутках не планували розглядати на позачерговому засіданні виконкому. Ініціював його голова Асоціації перевізників Сум. На позачерговому засіданні не було вирішення питання щодо вартості проїзда. Тому ми звертаємося до цього виконкому розглянути це питання на цьому позачерговому виконкомі, якось вирішити питання це. По суті, тому що треба ж... У вас який проєкт? Той рішення, проєкт рішення, який був на позачерговому виконкомі? Члени виконкому шляхом голосування відповіли відмовою. Олександр Запорожець залишив залу засідань, а згодом стало відомо про його рішення. Наскільки мені стало відомо, зараз вийшов Запорожець і сказав, що з завтрашнього дня вони їдуть по 3 гривні всі маршрутні таксі. Я все-таки пропоную повернутися, заслухати наших фахівців і все-таки вийти на обґрунтований тариф, який, я вважаю, це є 2,50. Проблема в тому, що через відсутність затвердженого виконкомом тарифу перевізники можуть не виїжджати на маршрути, натомість самовільне підвищення ціни їм лише нашкодить. Це не відповідає чинному законодавству, тому що антимонопольний комітет порушує справу так і в двократному розмірі, так і в бюджет забере кошти. Він введе санкції. Оскільки немає тарифу, то і за перевізники можуть не здійснювати перевезення, оскільки немає затвердженого тарифу. А якщо вони будуть самостійні, як каже Михайло Іванович, то вони будуть сплачувати подвійну суму за порушені справи антимонопольного комітету. Тобто вони дійсно зараз знаходяться в такому невизначеному стані. І визначати тариф потрібно, але якщо вони звернуться до суду щодо бездіяльності, то я вважаю, що суд визнає правомірною сторону перевізників, оскільки тарифу немає. Члени виконкому намагаються дізнатися, які пропозиції напрацювала робоча група, покликана вивчити питання тарифу на перевезення. З'ясовується, їх немає. Ми не можемо ховати голову в пісок. Це вже переходить усі можливі і неможливі кордони. Справа в тому, що нам треба прийняти рішення. Ну не виконавчий комітет, ось ці члени, які тут сидять, повинні це рахувати. Ну у нас же є відповідні структурні підрозділи, створені якісь робочі групи. Де ці пропозиції? Жодної пропозиції немає. І єдине, що ми сьогодні розраховуємо, це ті документи, які надані перевізниками. Не може слугувати контраргументом і дослідження пасажиропотоку, здійснене Сумським державним університетом. Бо це інформація до відома, говорить Віктор Волонтерець. Тому виносить на голосування пропозицію затвердити тариф у розмірі 2 гривні 25 копійок за лише кілька голосів. Більш жваво голосують за варіант 2,5 гривні. Серед згодних секретар міськради Тетяна Гончаренко і усі заступники мера, окрім Віктора Волонтерця. Та необхідної кількості голосів не набирається, тому питання вартості проїзду залишається відкритим. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.